Вівторок, 14 серпня, на годиннику 13:30. Ви дивитесь новини на Суспільному Волинь. У студії Петро Юровчик. Вітаю. Напередодні на перехресті автошляхів Київ-Ковель'єг-1 Луцьк-Дольськ поблизу районного центру Маневичі «Сітроен Берлінго» врізався у вантажівку. Внаслідок автопригоди травмувалося двоє жителів Тернопільської області. Їх госпіталізували до Маневицької центральної районної лікарні. За кермом «Сітроена» перебував 23-річний житель міста Кременець. Водій не надав перевагу в русі та зіткнувся з вантажівкою «Рено» під керуванням 30-річного жителя Ковельського району. Внаслідок зіткнення водій та 32-річний пасажир «Сітроена» отримали тілесні ушкодження. Їх госпіталізували у відділення хірургії Маневицької центральної лікарні. Водій вантажівки не постраждав. За фактом ДТП слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Наразі триває досудове розслідування. На Волині правоохоронці перевірили більше ніж 1100 транспортних засобів, які займаються пасажирськими перевезеннями. Про виявлені порушення і відповідальність за них розповів виконувач обов'язків начальника Нацполіції в області Сергій Козак. На Волині від початку спецоперації «Перевізник» поліцейські виявили 110 фактів порушень законодавства водіями-перевізниками. Зокрема, 26 фактів перевезення пасажирів понад встановлену кількість. 7 випадків порушення правил зупинки під час здійснення посадки-висадки пасажирів і стоянки в місцях масових відправлень пасажирів. 59 фактів відхилення від визначеного маршруту руху. Всього складено 110 адміністративних матеріалів. Нагадаємо, превентивні заходи, що стартували у липні, спрямовані на забезпечення безпеки дорожнього руху у сфері пасажирських перевезень. Тернопільська фірма «Системний зв'язок» намагалася стягнути через суд 2 мільйони гривень із луцького підприємства електротранспорту за поставку 2 роки тому ручних валідаторів. Нагадаємо, кондуктор брав гроші з пасажирів тролейбуса, проводив через валідатор одну з 3 карток для пільговиків, студентів і решти пасажирів, тоді видавав квиток. Впровадження системи автоматизованого обліку оплати проїзду у Луцьку так і не прижилася, каже керівник міського підприємства електротранспорту. Нині валідатори лежать без діла, продовжує Володимир Пуц. Ручні валідатори, вони не можуть бути автоматизованою системою обліку. Тому поряд з валідатором, щоб працював кондуктор, звичайно, це не ефективно, це неправильно, тому ми відмовились від них. Тернопіляни подали в суд, недавно відбувся суд першої інстанції. Суд їм відмовив в позові. Звичайно, є ще і друга інстанція, тут, значить, апеляція, касація. 2 мільйони оплачено не буде. Будемо працювати над тим, як повернути тих 986 тисяч. З незрозумілих причин, чому місто вже близько 1,5 року таки не отримує електронний квиток, немає повноцінного обліку. І, як ми бачимо, досвід інших міст вже повноцінно всі вводять, працюють і готуються до монетизації пільг. Колишній керівник луцького підприємства електротранспорту Ігор Грицюк каже, валідатори були запроваджені згідно із планом розвитку підприємства, який запропонували депутати міськради на 2016-2020 роки. Наступним кроком стало проведення торгів. Відповідно до них перемогла тернопільська компанія, додав Ігор Вікторович. Вони кругом вдало проживаються у всіх містах, можливо, в трошки інакшій формі, не ручні, можливо, стаціонарні, але суть валідатора – це є електронний облік і робота з електронними картками будь-якого типу. Тому тут потрібне більш вольове рішення. Питання до міської влади, чому вони не хочуть розвивати саме електронний квиток або цього якимось чином оминають. Слідче управління Нацполіції Волинської області здійснює досудове розслідування кримінального провадження від 6 липня цього року. Йдеться про привласнення чи розтрату чужого майна, яке було вчинене за попередньою змовою групою осіб. За це правопорушення передбачене позбавлення волі строком від 3 до 8 років. 30 липня суддя Луцького міськрайонного суду ухвалив рішення надати дозвіл на проведення огляду у приміщенні Тернопільського товариства «Системний зв'язок». Зв'язатися телефоном із цією фірмою нам не вдалося.
В освітніх закладах Ковеля триває підготовка до нового навчального року. Окрім коштів міського бюджету, на ремонти дошкільних навчальних закладів місто отримає і понад 3 мільйони 100 тисяч гривень субвенції на соціально-економічний розвиток. Майже третину цих коштів спрямують на тепломодернізацію міської гімназії. На об'єктах, які ремонтуються, побували наші ковельські кореспонденти. Реконструкція будівлі міської гімназії передбачає заміну 73 старих вікон на енергоощадні. Це віконні конструкції в коридорах 2 та 3 поверхів, а також на східцях. Замінять і бічні вхідні двері в приміщення головного корпусу гімназії. П'ятикамерні вікна, двокамерні скопакети енергозберігаючі, дуже хороші вікна. От. Для школи то взагалі супер, люди в хати ставляться. Наш навчальний заклад дуже дбає про те, щоб дітям тут навчалося комфортно і затишно. Нам дуже приємно, що 1 вересня наші діти прийдуть в оновлений навчальний заклад. Чистий, гарний, теплий і світлий. За кошти цільової субвенції з державного бюджету в Ковелі тепломодернізують також будівлю навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа номер 13 «Колегіум». Там же частково перекрили дах приміщення. Покрівлю також відремонтували в загальноосвітній школі номер 5 та 9. Критичною була ситуація в дитсадку номер 2 «Берізка», де дах простояв без ремонту більше півсотні років, розповідає його керівниця Тетяна Філаретова. Почав протікати дах. Спочатку протікав у груповому приміщенні, ми його якось ховали, потім почав протікати у залі. Будівельники працюють з самого ранку до пізнього вечора. Групові приміщення у нас вже повністю готові. До 20 серпня ми закінчимо всі роботи, територію очистимо від будівельних матеріалів і приймемо наших діток з радістю. В ДНЗ номер 1 завершують капітальний ремонт харчоблоку. Загалом на покращення матеріально-технічної бази шкіл та дошкільних закладів з бюджету розвитку Ковеля спрямують більше 5 мільйонів гривень. Минулими вихідними у соціальній мережі лучани ділилися відео виснаженої собаки, яка гуляла вулицями обласного центру. Люди об'єдналися задля її пошуку та порятунку. Пса викупили за 200 гривень. Як зараз почувається тварина, дізнавайтеся із сюжету. Це відео розмістила в соціальній мережі у суботу Наталія Поручник. Небайдужі лучани, які не були знайомі між собою, розпочали пошуки тварини. Було розбито людей на групи. Це перший раз всі виходили зранку, це о 8-й годині, і кілька годин прочісували саме цей район Соборності, де і бачили. І пізніше увечері продовжили пошук, ну, слава Богу, що знайшли. Хоча це теж велика там дяка дівчатам, які прослідкували ймовірного власника, власника, я кажу в лапках, тому що його не можна так назвати. І знали, де може бути ця собака, в якій квартирі. Віднайти Беллу, таку кличку має собака, вдалося за день. Белечка, манюня. Увечері 11 серпня у суботу її вилучили в господаря. Це кадри порятунку чотирилапої, зняті на мобільний телефон Надією Красовською. Жінка розповіла, вдалося відстежити чоловіка, який зайшов у квартиру, де, ймовірно, перебувала тварина. Ви можете нам підтвердити, що ми вам давали 200 гривень? Тобто ми її не вкрали, ви нам її віддали. Нам дуже підозрілий став запах, який йшов з квартири. Ми набрали на 102, попросили, щоб приїхали, бо ніби таке враження було, що якийсь як трупний запах був. Почулося, що ніби як там дійсно собака чухається, почали кликати ту собачку, і вона вийшла. І ось ми забрали. Ми хотіли дочекатися поліції, щоб не було враження, що ми її вкрали, але поліції так і не було. Зараз Белла під наглядом ветеринара. Яна Коханюк, яка опікується собакою, каже, їй 3 роки. Зважаючи на виснаження, показники її здоров'я задовільні. Хоча тварину у такому стані, каже лікарка, вона бачить уперше. Белла до нас поступила з критичною вагою, це 14 кілограм. Зараз вона вже має 14600.
Ну, залежить якби по висоті холці і по об'ємах лап можна зробити висновок, що вона має мати десь приблизно до 30 кілограм. І це дуже дивно, що вона до цього часу справляється жити з такою вагою. Єдине тільки це, що пошкоджена шкіра через авітаміноз, можливо, ще через якісь стреси, в неї дерматит. Додатково ще було дуже багато бліх, ну просто така нереальна кількість. Белла мешкала в квартирі цього будинку на проспекті Соборності. У квартирі, де утримували собаку, двері нам не відчинили. Сусіди Марії й Олександр Марчуки розповідають, сім'я бабуся з онуком – відлюдники. Ми знали, що вона є. Вона почала, поки була менша, він виводив її, гуляв, все. Я просто ми вже думали, що вона вже здохла, її немає, тієї собаки. Виросли воду, звідки ми знали, що є, що вона ще є. Вона і не гавкала. Подобався жительницю, як вона померла, то так і вона фактично ту собаку приютила. Бо поки вона була, вона кормила, вона ухажувала за тією собакою. Ну, це ніде не робить. Як Бог забрав її, так з неї ніхто не гуляє цією собакою. На реабілітацію Беллі потрібно буде чимало часу. Також, каже Яна Коханюк, їй необхідний відповідальний господар, адже тварина потребуватиме спеціального харчування та дієти. Місяці вона буде постійно на збалансованому харчуванні. Це кілька місяців треба вітаміни пробувати, біфідобактерії, які сприяють кращому засвоєнню. Тобто це відповідно дуже довго. І в принципі, ну це не те, що місяці, це може до кількох років іти, що треба далі відслідковувати її здоров'я. Невідомо, в яких умовах живе бабуся колишнього власника Белли. Сусіди кажуть, з квартири вона не виходить. Лучани, які вилучили тварину, звертатимуться із заявою до поліції. Надходив виклик з проспекту Соборності про те, що за цією адресою, можливо, жорстоко знущається над твариною. Патрульні відреагували, прибули туди, але, на жаль, ніхто не відчинив двері. Зараз, якщо заявники напишуть заяву в міському відділку поліції, то опрацюванням займається слідчий, і вже тоді можна буде говорити про те, щоб притягнути винних до відповідальності. Їм може загрожувати штраф від 850 до 8,5 тисяч гривень, конфіскація тварини і навіть арешт, максимум обмеження волі на строк до 2 років. Це усе на цей час. Наступний випуск новин о 17:00.